Чи з'явиться ім'я Степана Бандери на мапі Дніпра? Перейменування у зв'язку з декомунізацією майже добігли кінця. Вулиці змінили радянські назви на нові. Проте, за словами членів топонімічної комісії, мешканці у цьому процесі були пасивними. Тепер, якщо ви не згодні з новим ім'ям рідної місцини, маєте право звернутися до міськради із своїм варіантом. Окрім цього, мешканцям пропонують підняти дискусію з приводу поіменування якого-небудь топоніму на честь Степана Бандери. Спроби увічнити ім'я цієї історичної постаті вже були у нашому місті. Вулицю Леніна, нині Воскресенську, хотіли назвати саме так. Проте згодом вирішили не робити таких радикальних змін. Символ українського государственності, української государственності, чоловік, який віддав всю свою життя боротьбі за українське государство, дуже складна і противоречива фігура Степана Андрійовича Бандера, оказався ніяк не увіковічений на нашій карті. И поскольку я прекрасно понимаю, что основные возражения – это всегда неудобно, как нам жить, как нам менять документы, то я сказал, мы, может быть, назовем мост, который у нас новый, центральный, как он еще там называется, именем Степана Андрійовича Бандери. Очевидно, в умовах російської агресії проти України, в умовах російсько-української війни, так само Бандера – власне, виходить, певною мірою актуалізується постать Бандери так само, тому що це символ опору, хоч то польському насиллю, хоч німецькому, хоч російському. Тобто йдеться про українську державу.